Параграф 40-41. Утворення імперії Олександра Македонського, формування життєвої позиції діяча Філіп ІІ та підкорення Греції Македонією. А великої шкоди Греції завдала Пелопонезька війна протистояння між Спартою та Афінами за лідерство в країні. Після війни в Греції настав період глибокого занепаду і міжособиць, що не припинялися. Тим часом постала нова держава на північному сході Греції Македонія. А засновником єдиної могутньої Македонської держави був цар Філіп ІІ, правив у 359 і 336 роках до нашої ери. Скориставшись ворожнечою грецькими полісами, Філіп установив своє панування над усією Грецією. У 338 році до нашої ери під Херонеєю військо Філіпа перемогло греків, і панування в Греції остаточно перейшло до Македонії. Македонська фаланга піхотний стрій, що шикувався зімкненим і глибоким ладом до 16 рядів углиб. Воїни, які стояли попереду, тримали на плечах сариси, списи завдовжки 5 метрів. Списи висували попереду фаланги і утворювали гостру щетину. Для захисту боків фаланги служили легка піхота і кавалерія. На рівні місцевості фаланга була грізною силою. Після раптової смерті Філіпа ІІ, царем Македонії, став його 21-річний син Олександр, правив у 336-323 роках до нашої ери. На той час він вивчав військову справу і з 16 років брав участь у походах батька. Ставши царем, Олександр продовжив підготовку до війни з Персією, найбільшою державою тогочасного світу. Навесні весні 334 року до нашої ери він зі своїм військом перейшов в Гелеспон, сучасна протока Дарданели і увійшов у володіння Перського царя Дарія III. Перське військо в кілька разів перевершувало македонську армію, але воно було погано навчене. Солдати воювали неохоче, тікали з поля бою. Перша сутичка між македонцями та персами відбулася на березі річки Гранік, де македонське військо здобуло перемогу. Олександр пішов далі берегом Малої Азії. Греки в Малій Азії переходили на бік Олександра. Заволодівши Малою Азією, Олександр вирушив далі на схід. У 333 році до нашої ери розпочався великий східний похід Олександра. 331 рік до нашої ери у битві при Гавгамелах македонці завдали вирішальної поразки війську Дарія III. У 327 році до нашої ери Олександр пішов походом на Індію, але виснажене тривалою війною військо відмовилося йому коритися. Похід закінчився в 325 році до нашої ери у Вавилоні. Олександр створив найбільшу державу, якої не бачив давній світ. Він оточив себе східною розкішшю, носив перський одяг, на голову одягав корону, вимагав, щоб його вважали Богом, мріяв. Підкорити північну Африку і Італію. Однак його планам не судилося здійснитися. У 323 році до нашої ери він зненацька помер від малярії на 33-му році життя. Після смерті Олександра Македонського величезна імперія розпалася і після тривалих воєн була поділена між його полководцями. Що таке елінізм? Започатковані за часів Олександра зв'язки між східними народами та греками тривали чимало греків переселялися в ці країни, сподіваючись розбагатіти. Унаслідок цих контактів у країнах сходу грецька культура змішалася з місцевою східною культурою. Злиття греко-східної культури називають еліністичним. Варто запам'ятати. Елінізм етап в історії країн Східного Середземномор'я, який тривав від часу смерті Олександра Македонського до завоювання цих країн Римом першому столітті до нашої ери. Елінізм сформувався в результаті взаємодії, діалогу давньої грецької античної культури та традицій країн Сходу. В еліністичних країнах грецька мова вважалася мовою освічених людей. У великій пошані були грецька література, наука, філософія, архітектура. У містах, побудованих за грецьким зразком, створювали музеї, бібліотеки, стадіони. Головними центрами еліністичної культури були Олександрія у Єгипті, Антіохія, у Сирії, Пергам у Малій Азії. Грецька культура поширилася і на нову державу середземномор'я, Рим розквіт еліністичної культури, що сприйняла кращі досягнення культури Давнього Сходу, відбувався в IV-3 століттях до нашої ери. Центр науки розміщувався в Єгипетській Олександрії з її знаменитим музеєм Мусейоном. Пізнавально і цікаво. Мусейон святилище мус. Було названо на честь богинь заступниць мистецтва і наук. Давньогрецька міфологія налічує дев'ять муз супутниць бога Аполлона. Це були Кліо, муза історії, Уранія муза астрономії, Талія муза комедії, Ерато, муза любовної поезії, Полігімнія, муза священних гімнів, каліопа, муза поезії, Ефтерпа муза ліричних пісень. Тут жили і працювали відомі вчені та митці. У музеї розміщувалася величезна бібліотека, що мала близько 700 тисяч рукописних сувоїв різних творів. Сім чудес світу. Культура елінізму відзначалася видатними досягненнями в галузі архітектури і скульптури. Саме за доби елінізму було створено перший рейтинг визначних пам'яток. Він увійшов в історію як Сім чудес світу. Досягнення в галузі мистецтва і науки періоду елінізму відіграли велику роль у житті людства. Вони засвідчили високий рівень розвитку еліністичної цивілізації, стали надбанням усіх європейських народів.